вирішена. Дійсно, ми підтримуємо і громади підтримують цю позицію, що ті батьки, які хочуть, щоб діти навчалися офлайн і готові до цього процесу, вони запустять дітей, відпустять дітей до школи, а школи готові до цього процесу. А є такі батьки, які хочуть, щоб діти навчалися онлайн, їх психологічний стан, стан безпековий відповідає до цього напрямку, тому зараз школи готуються, що будуть класи для офлайн навчання і будуть класи для онлайн навчання. Ми готуємося до змішаної форми. В принципі, всі громади так і проводять опитування. Вони свідчать, що 50-75% дітей будуть навчатися онлайн, а всі інші будуть навчатися офлайн. Школа починається 1 вересня? Так, з 1 вересня, так. Вищі навчальні заклади 15? З 15 серпня починається для всіх, крім перших курсів. Перші курси починають, як ви чули, з 19 вересня процес навчання.